Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. «210 об'єктів грального бізнесу закрито. Зафіксовано 16 кримінальних правопорушень». На засіданні громадської ради з питань житлово-комунального господарства обговорили програму поводження з безпритульними тваринами. Екскурсія по депо та спецрейс до дня народження Миколаївського трамваю. 210 об'єктів грального бізнесу закрито. Зафіксовано 16 кримінальних правопорушень. У Миколаївській області триває робота з припинення діяльності незаконних гральних закладів. Правоохоронці діють в рамках постанови Кабміну про протидію гральному бізнесу від 20 грудня 2019 року. Ольга Кондрашова має знайомих, які грають на ігрових автоматах. Жінка говорить, вона проти діяльності таких закладів. Мені це не подобається, тому що... Мені це не подобається, тому що страждають від цього сім'ї людей, які несуть туди гроші. Вони втрачають контроль над собою. Просто працюю біля подібного закладу та бачу, як ці люди поводяться після цих автоматів. Як вони витрачають там гроші, несуть туди гроші. Я проти. Я б не хотіла, щоб там мій чоловік, брат ходив і відносив туди гроші. Анна Маліновська також має знайомих, які відвідують гральні заклади. Жінка говорить, вона позитивно ставиться до того, що їх закривають. Достатньо сімей, які розходяться через це. Ну і втягують. Це класичний наркотик для когось. І взагалі це тупо шахрайство. І все. 20 грудня 2019 року набула чинності постанова Кабінету міністрів про протидію гральному бізнесу на території України. Про це розповів Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ. Постанова Кабінету міністрів зараз опублікована і набула чинності. Тобто, вона полягає в наступному. Два пункти. Скасувати наказ Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Міністерства фінансів від 12 грудня 2002 року в частині діяльності розповсюджувачів лотереї, Національної поліції і Державної фіскальної служби забезпечити вжиття відповідних заходів і так далі. Як буде прийнятий новий закон, всі гральні заклади, а також моментальні лотереї, покерні клуби, таке інше, повинні бути зачинені. Правоохоронці Миколаївської області спільно з Державною фіскальною службою проводили перевірку незаконної діяльності гральних закладів. Монітор марки LG та клавіатура, яка показує онлайн-підтримку, до нього підключений системний блок. Системний блок з Wi-Fi. Журналісти Суспільного перевірили декілька гральних закладів міста. Гральні заклади на проспекті Центральному, вулиці Бузника, станом на 21 грудня були зачинені. За повідомленням прес-служби Національної поліції Миколаївській області, станом на 21 грудня до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли інформацію щодо скоєння 16 кримінальних правопорушень, передбачених статтею 203.2 Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом». До журналу єдиного обліку внесли 38 повідомлень. Станом на 20 грудня правоохоронці перевірили та закрили 210 об'єктів грального бізнесу, по 5 наразі проводиться документування протиправної діяльності. Інші на момент перевірки не працювали. Олександр Грець, Сергій Куропятник, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Під час засідання громадської ради з питань житлово-комунального господарства обговорили програму поводження з безпритульними тваринами та регулювання їхньої чисельності у Миколаєві. Йшлось про програму, яку розробили на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Розробники інших програм на засідання не з'явились. На 5 років 25 мільйонів гривень. Тобто на наступний... На 5 років 25 мільйонів гривень. Це за нашою програмою. Тобто на наступний рік близько 8 мільйонів. За планом цієї програми ми маємо прибрати з вулиць міста 4,5 тисячі собак. Цього достатньо, щоб знизити кількість покусів мінімум на 30-40%. Навіть більше. Цьогоріч ми змогли прибрати з вулиць близько 1000 собак. Ця програма включає в себе евтаназію. Олександр Голобродський каже, це європейський метод, аби скоротити чисельність бездомних собак. Їх, за словами директора підприємства, в місті близько 17 тисяч. Собака бродяча відловлюється з вулиці. Собаку відловлюємо на вулиці. На вулиці міста вона не повертається. Далі її шлях, або вона прилаштовується в родину, або передається зоозахисним організаціям, які несуть за неї відповідальність, або її евтанують. На засідання також велосипедом приїхав миколаєвець Олексій Перро. Каже, не відчуває себе безпечно навіть на території департаменту житлово-комунального господарства. І на мене визвірилася та собачка, яка бігає внутрі вашого двора. Моє і її щастя, що границі її території були очерчені по прийому ворот. Вона добіжала до ворот, продовжувала гавкати. Я був готовий її зустріти, от так, як я вже привик зустрічати
бродячих собак на улице города. Мне не доставляет удовольствия животному причинять вред, хотя перманентного вреда перцовой спирей не наносит. Но это удовольствие ниже среднего. А мой такой опыт связан именно с тем, чтобы в департаменте ЖКХ нарушать правила содержания собак на территории предприятия. Нагадаємо, 20 грудня до порядку денного на засідання сесії Миколаївської міськради винесли дві програми. Одна розроблена групою депутатів на чолі з Ларисою Веселовською, інша – департаментом житлово-комунального господарства спільно з зоозахисною організацією «Фенікс». Остання програма не була опублікована на сайті міськради. Програма ЖКХ на 60 мільйонів не була вивішена. Програма ДЖКХ на 60 мільйонів не була розміщена на сайті міськради. Вона не опублікована. Вона пройшла виключно виконком і на сьогодні не може бути винесена на розгляд сесії, згідно з діючим законодавством. Тобто, якщо її голосуватимуть, це буде порушення процедури. Чому ми тепер, грубо говоря, чому ми маємо те, що вносяться програми, які йдуть в розріз правил благоустрою? Вибачте, є місто, є правила, які мають працювати, є комунальне підприємство, і в місті має бути чисто. В місті не має бути безпритульних собак і має бути безпечно. Не має бути антисанітарії, сказу, нічого такого. Голова громадської ради Олександр Юлевич каже, надішлють листа в департамент житлово-комунального господарства щодо винесення програми підприємства на голосування під час сесії, яка відбудеться 26 грудня. Ми услышали, нам понятно, ну логіка ясна. Тобто я здравий чек отнімаю, да я розумію, що 25 – це менше, ніж 60, я це розумію. Чому не направити на якісь інші, так сказати, направлення і так далі? Подавати програми на розгляд депутатів міськради має департамент житлово-комунального господарства. За коментарем ми звернулись до Сергія Коренєва. Депутати затверджують порядок денний, розумієте? Така історія, як і була, як нами озвучували, що ми підготували дві програми. Дві програми будуть нами внесені до порядку денного. Так і планується зробити. Нагадаємо, програма Центру захисту тварин розрахована на 25 мільйонів, програма депутатів міськради – 37 мільйонів. Та, що розроблена департаментом житлово-комунального господарства спільно з зоозахисниками – 60 мільйонів гривень. В основі двох останніх – метод відлову, стерилізації і повернення собак на вулиці міста. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Екскурсія депо номер 1 та поїздка спеціальним трамвайним рейсом. У Миколаєві відзначили 105 років Миколаївського електричного трамваю. Історію появи трамвайного депо, парк електротранспорту, вагоноремонтна майстерня – усе це пізнавали для себе учасники екскурсії у депо номер 1. Об 11.30 учасники екскурсії на двох спеціальних трамваях стартували від депо номер 1. Артем Боровик – учасник екскурсії, присвячений 105-річчю Миколаївського електричного трамваю. Хлопець цікавиться цим видом транспорту з 5 років. Вдома має 15 колекційних та 15 іграшкових трамваїв. Розповідає про улюблені типи трамваїв – Татра Т3 та КТМ-5. КТМ-5 максимальна скорость, як вже одному бачив, 65 км, а у Татри максимум може бути ще більше, 64-65 максимум. Також КТМ-5 намного довше тормозить, ніж Татра Т3. Цей трамвай дуже різкий, а Татра плавна. Ірина Устінова працює у службі шляхів у Миколаїв електротрансі. Розповідає, чому вирішила долучитись до екскурсії. Екскурсії цікаві тим, що, по-перше, їдеш зі сторони, ніби як дивишся на свою роботу, ну і дізнаєшся історію. Я за освітою педагог. Напевно, то було не моє. Мені сподобалась ця більш технічна частина. Хоча, в принципі, в основі самоучки. Я прийшла, мені пояснили, як повинно бути, і ось тут дивись і спостерігай. Тобто технічна частина мені більше сподобалась зараз, в моєму віці. Степан Заверзаєв – один з організаторів екскурсії. Влаштовує їх 10 років. Чоловік розповідає про перший трамвай, який почав курсувати у Миколаєві. 21 декабря 1914 по старому стилю, 3 января 1915 по новому стилю запустили движення. Перший маршрут зв'язував вокзал железнодорожний. Старый или грузовой, кому как нравится, с горбольницей на Волдам. Организатор рассказывает про ставление людей до электрического трамвая.
Хтось пішов, хтось прийшов, що стосується пасажирів. Що стосується любителів, багато зникло вже з виду, так, щоб активно займалися. Стан намагається робити трошки краще, але все одно техніка якби стара, вимагає повного оновлення. Старі трамваї будуть обладнані опаленням, які були вирізані ще в 90-ті роки і здавно невідомо куди. Теж будуть оновлюватися салони, тобто будемо намагатися підтримувати те, що є поки на плаву, і очікувати кращого. Наталія Білоусова, начальниця депо номер 1 комунального підприємства «Миколаїв Електротранс», розповідає, скільки трамваїв на сьогоднішній день є в наявності на підприємстві. У парку 47 ходових вагонів, з яких 42 вагони ми випускаємо на лінію. Інші вагони знаходяться в ремонті, в резерві. Трамваї від депо рухалися за маршрутом через вулиці Декабристів, Потьомкінську, проїжджаючи яхт-клуб, 3-ю воєнну, 6-ту Слобідську з поверненням у депо номер 1. Олександр Гресь, Василь Фіймон, новини на Суспільному, Миколаїв. Південне дербі із у спорткомплексі «Надія». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» переміг Одесу. Перша атака у матчі. Розігруючий господарів Віталій Зотов перекинув м'яч через захист, а центровий Кервін Брістол забив згори. Відірватися у рахунку корабелам не вдалося. Трьохочкові від Клима Артамонова та Брюса Мейсі, а також щільна опіка гравця Миколаєва Квентіна Петерсона дозволили одеситам вийти вперед. Ще одне влучання з дистанції від атакувального захисника Одеси Олексія Щепкіна стало останньою результативною дією у першій 10 хвилинці – 18-26 на користь гостей. У другій чверті точними китками з-за дуги відзначились гравці МБК Миколаєва Віталій Зотов і Олексій Онуфрієв. Одесити відповідали. Їх перевага досягла максимальних у цій зустрічі 13 очок. Перед великою перервою команда Віталія Чернія скоротила відставання 38-45. Середина третьої чверті – результативні дії Квентіна Петерсона та Кервіна Брістола. І різниця у рахунку скоротилася до 4 очок – 48-52. Більшого господарі не досягли, а третя 10-хвилинка стала найменш результативною – 27 очок на дві команди. У четвертій чверті активізувався один із запасних гравців Миколаєва – Максим Луценко. Атакувальний захисник тричі поспіль результативно завершував проходи під кошик одеситів. За півтори хвилини до кінця основного часу господарі поступалися одним очком. В одній з останніх атак Квентін Петерсон китком з середньої дистанції вивів вперед корабелів – 70-69. До кінця залишалося 27 секунд. Атака одеситів завершилася втратою м'яча. Гості застосували тактику швидких полів. Це не допомогло Одесі. Олексій Онуфрієв, Віталій Зотов і Квентін Петерсон з лінії штрафних збільшили перевагу господарів. Підсумковий рахунок – 73-69. П'ята у сезоні перемога Миколаєва. Найрезультативнішим гравцем матчу став атакувальний захисник господарів – американець Квентін Петерсон – 28 очок. Ігру можна розложити на дві составляючі. Гру можна розкласти на дві складові. Це перша половина і друга. У першій половині у нас не виходив ні напад, ні захист. Був такий сумбур. Вийшов результат, не вийшло якості гри. Я дуже незадоволений якістю. Але є але. Так, і три крапки. Коли я що сказати у роздягальні або на майданчику. Тут я тільки скажу так. У нас є характер, у нас є бажання величезне. Нам дуже потрібне взаєморозуміння як у нападі, так і у захисті. Ми хорошо грали. Я не можу сказати, що ми грали. Ми добре грали. Я не можу сказати, що ми грали погано. Моментами я дуже задоволений самовіддачею і роботою у захисті гравців. І у нападі у нас були дуже хороші моменти. У таких матчах, звичайно, прикро програвати, коли, ви знаєте, немає такої явної причини, через яку можна сказати, чому ми програли. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам вдалих вихідних. Бувайте!